впевнено в цьому плані стояти і рухатися вперед. Але роботу ще треба продовжити, ми пізніше подивимося. Якщо подивимося на ці криві, бачите, вони розходяться, це є погано. Я все-таки думаю, що найближчим часом вони розходяться. Але якщо дивитися минулий тиждень, він надзвичайно був такий продуктивний, кавичка, для того, щоб кількість виявлених пацієнтів, ви бачите, коливання сягали 1523, 1450, 1454. Зрозуміло, що і кількість пацієнтів, які мали летальні випадки, вона виросла при тій кількості, що рівень госпіталізації залишався, в принципі, на низькому рівні. Але якщо подивитися іншу складову, то ми бачимо, що за останній період кількість хворих, де в нас було друге на друге 9670 хворих, то за цей період у нас кількість виросла майже на 6592, то це ріст сьогодні відмічається на 68%. Щодо завантаженості госпітальної бази. Це стосується, сьогодні ви бачите слайд для дорослих, працює велика кількість, тобто працює, бачите, 6 закладів, працює 4 лабораторії. Лабораторії збільшили кількість дослідження, вони перевищують майже 3 тисяч на ПЛР і постійно є забезпечення антигеном. Але якщо подивитися по кількості зайнятих пацієнтів підозрюваних на ковід, то ви бачите, що зайнято все 718 ліжок було, тобто десь коливається до 30%, а то менше.